вулиць Великобердичівської та Театральної, де утворилися порох через те, що тренуються військові, готуються до військового балу. Але головна причина затору в тому, що не лише перекриття дороги, а в тому, що машини паркуються не в тому місці, в якому дозволено. Ось на задньому фоні зараз від'їде маршрутка, і ми можемо бачити те, що припаркована зараз тролейбус. Припаркована дев'ятка за менше ніж 10 метрів, як по правилам. 6, 2, 3, 4 номер, яка припаркована не в тому місці, в якому дозволено. Наразі ось стоять працівники ДАІ, які перекрили рух. Зараз ми до них підійдемо, спитаємо. Добрий день, телеканал СК1, вітаю вас. Мене звати Яна, я журналіст. Скажіть, будь ласка, ота машина червона, яка припаркована, і вона має бути право там менше? Де там то припаркована? Там дев'ятка червона припаркована. Через це утворюється затор. Не тільки через те, що перекрита вулиця, через те, що там припаркована машина. Саме проходить, бачите. Ні, тут зрозуміло, а от та машина, яка припаркована, вона за дозвіл? Порушення. А чому ніякої роботи не проводиться? А як провести роботу, якщо там немає вуття всередині транспортного засобу? Ну, не знаю, можливо, якийсь... Почекати, поки він прийде. Там ж немає даїшників на місці. Правильно. Будете... Дивіться, скільки ми знаходимося від автомобіля? Скільки? Ну, 10 метрів. Ага. Не обов'язково стояти на автомобілі, правда. Але вона прибере. Як вони підійдуть, ви підійдете. Що загрожує водію, який паркується не в тому місці, в якому дозволено? Адміністративна відповідальність. Це штраф? Так. Яка сума? 250 гривень мінімальний за таке. Як вас звати, представитися? Олексій Сімчук. Ви є? Інспектор дорожньої патрульної служби міста Житомир. Дякую. Якщо ви паркуєтесь не в тому місці, знаєте, що у вас штраф мінімум 250 гривень, і ви робите затори і заважаєте руху в місті Житомирі. Яна Черкуцька, телеканал СК1, залишайтеся з нами.